Сьогодні 28 лютого, і я зрізав ось гілочку, підчищаю дерева, які тут затіняють, сівають гроші. І ми бачимо, як крапка. Так. Як відбувається сокорух. Прямо крапотить сік, тече. Гарно-пригарно. Потить краплинки капають. Ну що, будемо пробувати копати. Знайшли дротик. Що вже не тікає? Все. Перша находка є. Мідний дріт. Металевий. Привіт, був сигнал. І що ми бачимо? Оба. Таку трубочку. Знайшли. Шукаємо далі. Дивимося, щось тут є, немає. Був сигнал, дивимося, якесь кільце як з підшипника. Так, був сигнал. Така цікава якась шайба. Сьогодні Господь нас радує загубленими або викинутими речами. Такий собі як казали шматочок бляхи зігнутий. Шукаємо далі. Так, був сигнал біля такого мурашника здоровецького. Така кришка, чи якийсь від якогось колеса, не знаю, з такою шапкою, може з якого мотора, лише Господь знає. Ой. Така зігнута, вигнута, ось добре комусь попала під колеса. Так, продовжую копатися біля цього здоровецького мурашника, знайшов таку алюмінієву кришку від якоїсь консерви і маленький ржавий шматок жесті. Так, хтось колись зім'яв такий шмат жесті і жбурнув, видно, частинки вкраплення
смола, такий окисами ржав чотик. Викопав глибоку яму і такий грубелезний, десь чогось було, мабуть, що чавунне з діркою, тяжка, відслоюється, бачу, ржавчина, але така солідна річ, дивіться, яку я яму викопав для цієї знахідки, на штик лопати. Подивимося, чи тут щось ще. Найшов майже, просигналізувало, зверху лежав такий якийсь цікавий пристрій. Чи це був замок? Якийсь плисковатий, такий здоровецький, недолугий. Дуже якийсь заумний, хоча замки теж мають мати специфіку. Ну, кидав його в мішок. Мішочок помаленьку наповняється. Який Господь дарує знайти. Під кущом бузини викопав пару камінців. І такий о дротик. Коп, як воно є. Один шматочок, який фонив, і здоровезна така ржава, теж фонила. Під нею, до речі, якісь комахи ховаються, не знаю, чи я їх зможу зафільмувати. Бачите, таке світліше п'ятнишко. Ну, фокуса ніякого немає. Дуже фокуса немає. Тут ще один такий. Бачите, от сидять, але нема фокуса, не можу показати мікрозйомку. Можливо, зараз попробую сфотографувати, покажу. І ще знайшов я тут саме такий дуже гарнесенький камінчик. Да? Скажете, та це звичайне, але дивіться, яка краса. Боже творіння. Да? Гарний. Копали, копали і докопалися. Такий шмат жесті. Видно, склепана з якоїсь чи бочки, чи з якогось ящика. Ну, зачот може де в господарстві пригодиться. От все, що можна знайти. Вся, каже, стіна. Кусочки, обривки, зігнуті, сплюснуті. Зім'яті. Одним словом, деформовані. Фонят, площа їхня металу величезна, а вага їх невагомі. Хоч літачки з них ліпи. Згинається легесенько. Раз. Звичайно, це з консервної банки, з-під якоїсь сільотки такої здоровецької колись була. Згинається легко.